димов коло себе карань. Тут, правда, теж кожен має власну і невласну жінку коло себе. Воно буває так, вже не одна жінка може заступити карабін, а є така, що і машинь заступить. Якби так, то все, дивлюся на ваші міни, то кожен має таку міну, що віддав би відро крові any time за Україну. Якби так, полковник Татарин зібрав то цю замін докупи і пішов на большевика, то був остер на табаку. Чесна єдіто, дивіть си, скільки то часу прийшло, як ми з вами роз'їхалися по Америці, по Канаді, по Англії, по Австралії, і все для української справи, з того нема нічого ані за грець. Скільки ми понаписували ружних рекламацій, скільки ми то вже тим ангельцям надарували тих вишиваних подушок, ручок і ріжних касетів, і ніц це наша українська справа не піднесла до гори ані на один сантиметр. Як пишуть же мій Рашин, так пишуть і пишуть до невідтримання. А як? Та буває, що напишуть так, як ще й дібрує. Та імена, як наш хлоп дарить обценьками формами по голові, то напишуть живіні України. А як наш професор видумає якусь книжку моцну, моментально передкрутять живіні найсраше. Навіть як згадуєте колись, ото-то був той, принайше преч, каже Хрущов, як приїхав, казали, приїхав Рашин до Америки. Як вдарив капцем по столі, моментально перекрутили ж він Україну. Якось воно так виглядає, чи злодій, або ж управець, може ще більше для української справи прислужити, як патріота бибуйки загоріли. Не люблять нас і дацо. А я вас так, чесно і літу, спитаю, га? А чи ми самі себе дуже любимо, га? Ну, ми тут зробилися такі культурні, що до невідтримання. Перша культура, то є то, вже се кожний навчив моцні щітку зуби вичистити. І так то вже пільнує, вже забуде пачір відмовити, а зуби чистити ні. А чи в старому краю так було, га? Правда, чи в краю старому не було на то часу, як се хлопку поїв, то се пошолопав стеблом кожен зубами і до цього. Але правда, чи в старому краї, хоч християнин зубів не чистив, але мав свої. А тут чистить, але порцелянові ж мов доктор до писка допасував. Ще єднає дуже моцна культура, що ми то всі практикуємо то зигарами. Скільки маю тих зигарків вже не до відтримання? Бо один, єдин маю, вже його ношу до роботи. Єдин маю, вже йду на мітінг. Єдин маю, вже ми стоїть коло ліжка, вже мені буде до роботи. Єдин маю в лівім румі, вже як приходять гості, аби виділи, коли се мають з хати забрати. Єдин маю спеціальний, що ми стоїть на п'єцку і ми дзвонить, аби ще яйці на твердо не переварилися. Моя жона параці має екстра єден, що тримається коло лужка, бо се любить накрутити на півгодини скорше, бо се хоче трохи полежати довше. А скільки тих ще зигарків в шафі, поза шафою, що добре не літуть, бо се попсувати. Але дивіться, скільки тут тих зигарків, а християнин
фурт і фурт спізнюється і навічі навіть і до церкви. А чи в старому краю так було? Християнин тих зигарків не мав, але як мав дійти, то виходив півдня скорше і був таки на час. Ще є дуже велика культура до спринжина. Ото сидить хлоп в фотелі на спринжині, спить на спринжині, їде в харі на спринжині, червус йому ніц не стрісає і виглядає рум'яний, як не засватана дівка. А чи в старому краю так було, га? Ліг хлоп на тверду лавку і моментально заснув. А тут так скоро не заснеш, бо лежиш на спринжині і ще тебе як зіпруть, то ті калорії під грудьми. То як на третім боці заснеш, то знаєш, що є щасний при свою жінку. Так тоді великі культури нам нічого не залишилося, після того тільки дацол і більше нічого. І так воно, чесно, є літо, є на тоті імміграції. Вибачте, отче, але не знав, що і ви тут є. Я вже недобре пам'ятаю, бо не їм чеснику маю шклярозу, чого і вам жити. Як же так ми стоїмо тут при отцях, то хочу вам сказати, що найновіща вістка така була, що як папа попризначив отця кардиналю, ну і то на Польщі найбільше, написав єдиний кардинал, що хоче папу відвідати. А він каже, добре, каже, але привези мені волової ковбаси. Ну, той збирався, довідався той Єроженський, найсіпреч каже, знаєте, каже, слухай, візьми мене з собою до папи. Той каже, та не можу, ой, візьми, ну, вчепився, і той його взяв до папи. Приїхали, той пішов новий кардинал до папи привітатися, а той каже, ей, а где ковбаса? А він каже, я ковбаси тої волової не привіз, я вам привіз Єроженського. Мой, каже, ти, я тобі давно казав, що я свинини не їм. Знаєте, що є, так би мовити, все якась контрибуція і революція між православними і католиками. Якось воно так є, що ніяк не можуть сузамим докупи. І я мов такі великі трублі, знаєте, в нас є старечий дім. Може, і у вас є, не знаю. І знаєте, що любов границі немає. Кожний се може залюбити. Так. І так було, що залюбився 89-річний кавалер 85-річну панінку. Він католик, а вона православна. І посварилися, скандал, де мають брати шлюб. Прийшли до мене порадитися, я її там головав. Я то послухав, і щоб ту любов не розбивати, кажу, знаєте що, буде так. Ви беріть шлюб в церкві католиці. А як будете мати дітей, то хрестіть православних.